Час актуального інтерв'ю на 9 каналі. Мої вітання. Мене звати Аліна Елєвцєрова. Різдво східне та західне порівнювали пластуни. Дніпровський осередок Національної скаутської організації «Пласт» має добру традицію на зимові свята їхати в нові місця, аби побачити інші традиції, послухати нові колядки та приєднатись до вертепів. Ці свята виключенням не стали, тож сьогодні в нашій студії Ольга Подгорнова, керівниця Дніпровського осередку Національної скаутської організації «Пласт», а також пластуни Яся Клименко і Мишко Лісніченко. Я вас вітаю. Добрий день. І давайте декілька слів таких організаційних. Що це за традиція, звідки взялась, у які міста їздите? Чи це тільки Захід, чи це будь-який регіон? Колись, багато років тому, ми собі придумали такий формат зимових канікул, їхати в якесь місто на Різдво. Їхати з колядками, з вертепом, виступати, дивитися, як інші колядують, себе показати, людей подивитися. Їздимо ми, вже були у Львові, в Тернополі цього року, в Брахові, в Коломиї, в Харкові. Чому обираєте, які міста обираєте? Великі, поменше, може якісь особливості дивитись? По-різному. Головне, щоб там були пластуни. Тобто ви їздите обмінюватися досвідом, скажімо, до пластунів з інших регіонів, так, як різдвяним таким досвідом. Мишко та Ясю, як довго ви вже пластуни? 4 роки. Це перший рік. Твій перший рік. І як тобі ця поїздка перша? Дуже сподобалось, дуже цікаво. Ми відвідували багато музеїв, всяких екскурсій. Цікаво було. Колядували дуже багато. Що сподобалось найбільше? Найбільше мені сподобалось, як ми колядували по місту. Ви колядували саме вертепом, так, великим? Так. Ми ділились на команди, і там по командах ми ходили, колядували. Мишко, це, я так розумію, вже не перша твоя поїздка? Так. І як вона тобі? Мені вона сподобалася. Там було гарно, в Дніпрі, коли ми колядували. То ми колядували не так активно, а в Тернополі там колядують всі. Якщо в Дніпрі колядують тільки 3 чи 4 організації, які теж збережуть культуру, то в Тернополі колядують всі. На вулиці і ходять з вертепами чи поодинці? Ходять з вертепами. Багато зустрічали, коли ходили інші групи, так. Цікаво, красиво подивитися. Яся, хотіла додати? По командах ходили. Ми зустрічали багато. Там ще пластуни ходили, ще із Тернополя. Чи тільки організації якісь колядували також? Або, може, були просто люди, які приєднувались до вертепу в процесі? Це стихійно чи більше так організовано було? Це люди набирають собі компанію, з ким хочуть колядувати, готують і виступають. Бігають діти, пастушки з колядками, є більш серйозні вертепи, які там готують великі вистави, по-різному буває. Є вертепи там на церкву колядують, скажімо. Є недільні школи свої теж роблять вертепи. Тож багато людей. У Дніпрі колядували? Так. В цьому році? Ми їздили в Тернопіль, колядували, але тут залишалася теж своя група, яка теж ходила, колядувала по Дніпру. І що розказувала? Як у Дніпрі? Чи було багато вертепів, коли ходили? Чи були тільки ви? Чи бачили когось іще? Ще не знаємо їх відгуки. Знаємо, що їх запрошували в книгарню «Є» виступати. В Старий Лев, в будинку садиби Яворницького вони виступали, в історичному музеї, в музеї АТО, по нашим таким культурним просторам. Одна із, може, таких місій, так, це можна назвати обмін досвідом з регіонами. Що дізнались нового з Тернополя? Що, може, привезли якусь класну традицію, яку в Дніпрі не роблять? Якийсь рецепт? Носити шопку. Що це таке? Такий як вертеп зроблений. От ми бачили, як ходили з таким великим ящиком, там, де були вирізані з дерева всякі фігурки. Як вертеп
зроблений? Чи з паперу, чи з дерева? Ще... Які можна носити? Ще ми навчилися вибирати берізку. Ну, на коли ми ходили колядувати, і там берізка збирала цукерки, гроші, те, ну, те, що дали. Валізка – це людина, яка щось несе? Берізка. Берізка. Береза. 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 Розшифруйте, будь ласка. Людина, яка ходить з торбою, в яку складають вколядоване, таку людину називають береза або міханоша. А чому береза? Така назва. Ми звикли більше до слова міханоша, да? Міх носить, а там кажуть береза. Стосовно вертепу, я думаю, може не всі навіть знають, як виглядає, відбувається процес колядування. Розкажіть мені, як це було? Ви переодягались, ви брали зірку, вивчили колядки, чи, може, по-іншому процес був влаштований? Для початку ми вчили колядки, потім треба було зробити костюми собі. От, наприклад, я був пастушком, а моя сестра – ангеликом. А ти, Ясю? Я була україночкою в хусточці і вишиваночці. І ми ходили з зірками та музичними інструментами, там як трикутник, так брязкальця, бубани. Є стереотип, що святкування Різдва на Сході дуже сильно відрізняється від, наприклад, Заходу. Ви якраз були в Тернополі, у вас є досвід святкування Різдва і у Дніпрі також. Чи спростувати цей стереотип можете, може? Я би не сказала, що він відрізняється, хіба що там просто більше святкують і активніше. А так, традиції ті самі, герої вертепів ті самі, костюми так само. Залежить просто від активності людей. Були ще, окрім Тернополя, у селі, я так розумію, так, якомусь маленькому? У нас є один наш пластун Тарас Микичук, його родина з села Більче Золоте. І нас запросили на перший день Різдва в село. Ми їхали, ми приїхали, якраз була служба Божа, ми зайшли в церкву. От, і після того вже йшли по селу від хати до хати. У селі більше, може, відрізняється від міста? Так. Тому що в селі ж нас священник, по-перше, оголосив, якщо ми приїхали з Дніпра, а в місті, ну, от, наприклад, по кафешках нема, більшість не пускають, тому що там всякі дорогі речі, а от в хатах нас навіть пускали до хати, запрошували на чай, на тортики, на все таке. Люди просто чекали, знали, що ми прийдемо, і стояли на вулиці, і чекали, поки ми прийдемо. І навіть ми, коли вже спочатку йшли, то не всі були вдома, там хто ще зі служби не повернувся, хто там по гостях був. І ми не пам'ятали, в яку хату заходили, в яку не заходили. А вже вертаємося тою самою дорогою на вечір, вже потомлені, і не пам'ятаємо, де ми були. А люди стоять на вулиці і питаються, чого ви до нас не заходите? А давайте ходіть, а не можна минати. Так що було так зворушливо. Чи до Дніпра, може, приїжджають пластуни отак от з інших областей? Великий вертеп-фест проводить Харків. От якраз одразу після наших канікул на 11, 12, 13 січня в Харкові. То туди багато пластунів з'їжджається. До нас приїжджають, звичайно, теж до нас в гості, але більш такий в літній період. От стосовно літа, чи, може, є плани на літні канікули? Є, звісно. У нас буде такий краєвий апробаційний табір, апробаційний, тому що в перший раз, краєзнавчий. Ми плануємо його проводити в Рубанівському і запрошуємо, у нас є вже бажаючі приїхати з того ж Тернополя, з Сум наші пластуни, з Павлограда наші пластуни. Так що буде велика, весела компанія. Мишко, що тобі найбільше сподобалось у цій поїздці? Мені сподобалось те, що от коли йдеш колядуєш, тобі особливо по селу. От ти йдеш і колядуєш, а тобі люди дякують, що дякуємо, що зайшли, дякуємо, що не обминули. Ясю, в тебе які враження? Може, яка твоя улюблена колядка? Що тобі сподобалося більше?
Найбільше мені сподобалось, коли ми, ну, те саме, що і у Мишка, а ще мені сподобалось, коли ми заходили і нас слухала, а то бували такі люди, що просто навіть ми колядку не доспівали, а вони зразу вже, та хватить, досить, ви вже заморились. Жаліли нас, шкодували. Кажуть, побережіть голос, вам ще багато співати. Пані Ольго, ваші враження? Ми коли ходили по селу і заходили в різні хати, та? І от були хати, де там живуть самотні жіночки. І вони виходили слухати нас, і ми співали колядки, як колядка ж весела, ми несемо радість, люди посміхаються, радіють. От, а потім починалися розмови, звідки ми, хто ми такі, і коли дізнавалися, що ми приїхали аж з Дніпра, і люди починали так плакати навіть. Та, що, чому? Ну, що діти таку дорогу далеко здолали, що підготували такий виступ, приїхали їх привітати, це було дуже зворушливо. Так що і навіть у нас сльози в горлі стояли. Такі моменти були. Дуже щемливий момент. І на цьому, я думаю, ми якраз завершимо конвенційну частину нашого інтерв'ю. Але поки не прощаємось. Далі я попрошу наших гостей трохи заспівати. Тож давайте слухати різдвяне музичне привітання. Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда. На різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте. Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми проживали. Ангели ходять, і з Різдвом вас всіх вітає, щастя, радості бажає, Христос ся рождає. Славімо Його! Глибокій долині сталася новина, що пречиста діва мати породила сина, що пречиста діва мати породила сина, а як породила, стала му співати. Люля, люля, мій синочку, боя вже йду спати. Люля, мій синочку, боя вже йду спати. Мамо ж моя, мамо, дай нам хоч хвилину, на я піду з неба взяти золоту перину. На я піду з неба взяти золоту перину. Глибокій долині сталася новина, що причиста діва мати породила сина. Що причиста діва мати породила сина. Маленький Ісусик, не спий, не дрімай, своїми ручками весь світ обіймай. І вашу родину, і вашу родину, і всю Україну, Христос ся рождає, славімо Його!